керівники структурних підрозділів, керівники силового блоку, депутати, керівники, які запрошені сьогодні на засідання колегії. Адже важливе питання, яке сьогодні розглядається на засідання колегії, це звіт голови Кіцманської районної державної адміністрації за 2017 рік. Я хотів би сказати, що керівництво районної державної адміністрації, я не буду казати весь час виконуючи обов'язки, а буду говорити як голова, ну, що за голову, тому що звітує голова. Я хотів би сказати, що було звернуто увагу і направлена робота на виконання указів президента, розпоряджень Кабінету міністрів, розпоряджень обласної районної адміністрації, органів місцевого самоврядування, районної ради, інших на виконання, на об'єднання всіх структурних підрозділів для того, щоб ми успішно проводили покращення соціально-економічного розвитку району. Районною державною адміністрацією вдалося зробити певні кроки, і результати говорять про себе, те, що по соціально-економічному розвитку ми на протязі року йшли в числі перших. І я хотів би особисто від себе, як виконуючи обов'язки голови адміністрації, подякувати в першу чергу заступнику Галині Георгіївні, голови адміністрації, керівнику апарату Надії Йосипівні, всім членам колегії, які завжди приходили на засідання, приймали участь, носили пропозиції для того, щоб покращувалася робота районної адміністрації, всім головам місцевих рад, всім керівникам агроформувань, структурних підрозділів, без винятку всіх, хто в цьому залі і тих, кого немає, тому що ні один голова, ні члени колегії не зробили би такий результат, не було б результату, якщо б ми всі разом не об'єдналися в час реформ, в час війни і не працювали на розвиток району, на покращення життєдіяльності людей району. Я не буду поговорити по стенограмі, я думаю, що я буду своїми словами, так як ми мусимо скоротити доповідь, але хотів би сказати, що вперше ми вийшли на найвищий рубіж по Кіцманському районі, де валове виробництво сільськогосподарської продукції перевищило 500 мільйонів, це 524 мільйони. На сьогоднішній день було вироблено продукції. Вироблено продукції промислової на 725 мільйонів. Разом більше 1 250 мільйонів. Це є певний результат тієї роботи всіх служб, всіх підприємців промисловості, сільського господарства, малого бізнесу, в тому, що сьогодні ми маємо такі результати. Реалізовано продукції тільки з Кіцманського району на 609 мільйонів. На сьогоднішній день радує те, що покращився пасажироперевезення, на сьогоднішній день збільшилося проти минулого року на 10 мільйонів, становить 40 мільйонів 50. Вантажоперевезення збільшилося на десь майже на 8 мільйонів. По суті, сьогодні показники по соціально-економічному розвитку надходження в бюджет збільшились до 113 мільйонів. Правда, ми розуміємо, що сьогодні видаткова частина більше 682 мільйони становить. На сьогоднішній день показників позитивних, я би сказав, і по урожайності, і по інших питаннях, але не буду затримувати, я думаю, ви вже ознайомитеся по стенограмі. Я хотів би звернути увагу на ті недоліки, над якими нам треба працювати всім разом, тому що є над чим працювати. На сьогоднішній день нас турбує те, що виробництво молока зменшилось на 279 мільйонів тонн. Великої рогатої худоби зменшилось на 179 голів. У нас зменшилася реалізація як і на експорт, і імпорт теж. Це означає те, що сьогодні, якщо б всі підприємства працювали на повну потужність, то ми б мали сьогодні не менше 2 мільярди виробленої продукції реалізованої. Це такі гіганти, як спиртзавод у нас сьогодні не працює. Комунальне підприємство КХП працює тільки десь на 50-60% і Букофрукт. Це не означає, що вони не мають сировини чи не мають над чим працювати. Немає сьогодні збуту, і сьогодні є вироблена продукція, яка лежить на складах, і сьогодні ми чекаємо, що вони знайдуть постачальника, куди ми могли відправити свою продукцію, і тоді і експорт, і імпорт у нас збільшиться. На сьогоднішній день турбує у нас те, що 34 у нас підприємці зменшилось проти минулого року. Я думаю, що всі знаєте, члени колеги, всі, яка причина зменшення реєстрації підприємців, як юридичних, так і фізичних. Це означає, що були у нас зареєстровані підприємці, які
не платили ні податки, ні до пенсійного, і коли прийняли закон, вони змушені були або зареєструватися і виконувати закон України, платити податки сьогодні, платити до пенсійного фонду і таким чином працювати у законному рості. Ті, які по суті були зареєстровані і не працювали, вони і закрилися, і тому у нас пройшло зменшення. Радує нас те, що на сьогоднішній день, як в культурі, освіті, медицині, в загальному я не буду говорити, тому що у всіх структурах пройшли підсумкові підведення підсумків за рік. І ми бачили, я лише наведу по медицині, ми говоримо, що від одного керівника нічого не залежить. Повірте, що залежить все. Ми поміняли керівника в лікарні і з 11-го місця за рік буквально медицина опинилася вже на 4-му місці. І ми, я був на підсумках і поставили завдання до 2020 року. Кіцманський район по медицині повинен би бути на першому місці. Позволяє все. І матеріальна база, і стах, і їхній професіоналізм, який є на сьогоднішній день. І ми знаходимося на двох трасах інтенсивних, де сьогодні багато ДТП і так далі, і багато поступають до нас в лікарню, тому ми повинні працювати над покращенням матеріально-технічної бази. Так само по освіті ми йдемо в числі перших у області, і це приємно. І вчора ми були на підведенні підсумків вчителів року, де з нашого району було представлено 5 вчителів до нагород. Це приємно, тому що ми працюємо сьогодні над майбутнім. Ми сьогодні сіємо те зерно, яке потім зійде і буде розбудовувати нашу незалежну самостійну Україну. Я би хотів звернути увагу, що сьогодні, якщо взяти бюджет району, він дуже ненаповнений, я би так сказав, бідний, тому що якщо в тому році на розвиток району ми виділили 744 тисячі тільки для поточних ремонтів і співфінансування по цих всіх об'єктах, де було по соціально-економічному розвитку, по регіональному розвитку, було виділено десь біля 8-9 мільйонів, то на сьогоднішній день, у кінці року, ми не думали, що буде так, настане той час, що нам прийдеться всі перевиконання з бюджету і ті резерви, які були на резервному рахунку і залишок з майбутнього року, з попереднього року, ми змушені були направити на вирішення питання по завершенню року і повністю проплата захищених статей. Це мається на увазі зарплата, енергоносії, податки. І ми завершили успішно рік. Нам було виділено 5 мільйонів 200 тисяч дотація з державного бюджету. Все остальне ми завершили рік, по суті, тими коштами, які в нас були перевиконання, які ми думали спрямувати десь на розвиток району. Але хотів би звернути увагу, що 2017 рік ми пережили. Рейтингові показники будуть, ще немає рейтингових показників. Я надіюся, що вони будуть позитивними і ми будемо в числі перших, тому що по тим аналізам, які на сьогоднішній день зробила відділ економіки, я хотів би сказати і відмітити, що з позитивної сторони, що як і звіт підготовлений на високому належному рівні, так вони на протязі року працюють там, де об'єкти реконструюються, де проводиться капітальний ремонт, поточний ремонт, де по дорогі так далі. Ви бачите, що є фотографії, і сьогодні ми бачимо вже наяву роботу Кіцманського району, а це в цілому всіх нас разом з вами, тому що всі працювали над цими питаннями. Я думаю, що сьогодні важливим питанням є те, що ми на соціально-економічний розвиток використали коштів більше 12 мільйонів. Це мається на увазі по поточних капітальних ремонтах освіти, культури, медицини, не буду перечисляти об'єкти. І друге питання, 8 мільйонів було виділено коштів і освоєно по регіональному розвитку, 12 мільйонів 500 тисяч було виділено кошти на дорогу, капітальний ремонт, це Кисилівський напрямок, де було проведено асфальтування, 3 мільйони було виділено на гравійні дороги, крім того, 876 тонн використали асфальту, де було проведено ямковий ремонт, майже 6 тисяч квадратних метрів ямкового ремонту. Я хотів би з цієї трибуни подякувати в першу чергу голові обласної Чернівецької адміністрації Фіщуку Олександру Георгійовичу, народному депутату України Івану Рибаку, де якби вони не допомогли і ці кошти нам не вибили через Кабінет міністрів, через обласні структури, через фонд народного депутата Верховної Ради, ми б багато менше зробили у нашому районі.
Ми в всіх напрямках старалися зробити і по освітленню, і по поточних ремонтах, капітальному ремонту. На сьогоднішній день ми передали 7 об'єктів на регіональний розвиток. І я хотів би звернутися до голів місцевих рад. Шановні, голова обласної адміністрації звернув увагу, що з Кіцманського району мало подали пропозиції, проєктів. А для того, щоб на регіональний розвиток подати документацію, ви знаєте, що має бути виготовлений кошторисно-проєктний документ. Там немалі кошти. І сьогодні ті 7 об'єктів, які були готові документи, ми передали в область. І сьогодні ми вважаємо, що вони будуть включені у фінансування на 2018 рік. Ми немало зробили по інших напрямках. Я не хочу сьогодні говорити про те, що сьогодні інвестиційна діяльність. Ми залучили і австрійський фонд, ми залучили транскордонні проєкти, ми залучили інші фонди прооновські, де по школах, 4 школи міняли вікна, працювали по енергоносіях. У нас створені 2 опорні школи, це приємно Драчинці, Киселів, де було виділено на них по 2 мільйони коштів додатково. Це все заслуга всіх освітян, всіх голів місцевих рад. Хто думає про розвиток свого населеного пункту, про майбутнє нашого району, нашої Буковини і України, ми тоді працюють всі разом і нам в цьому питанні і Бог допомагає. Я хотів би звернути увагу членів колегії, шановні члени колегії, ви всі приймаєте участь у тих галузях, які сьогодні вам, як кажуть, Бог доручив, щоб ви виконували. Мені сьогодні приємно, що у членів колегії це є авторитет нашого району. Я хочу навести приклад, що ми повинні знати, що для нас святе – це допомагати учасникам бойових дій, тому що вони захищали, захищають Україну, і ми можемо сьогодні під мирним небом працювати, підводити підсумки, робити аналізи. Ми сьогодні хотіли б подякувати Анні Михайлівні, яка є голова волонтерського центру. Ви знаєте, що в Кіцманському районі хто лише не приїжджав, збирали, куди збирали, ніхто не знав, куди вони ті кошти йшли і продукти та далі. Ми прийняли рішення правильне. Я вважаю, що так воно повинно бути, має бути в законному руслі впорядковано. Анна Михайлівна сьогодні голова волонтерського центру, і тільки вона має право на території району збирати благодійні фонди, відправляти на схід. І сьогодні ми вдячні за те, що член колегії і голова волонтерського центру займається такою справою. Я би просив всіх допомагати, тому що це справу роблять від Бога. Сьогодні швед Ярослав Антонович, герой України, який більше мільйона коштів надав допомогу для учасників АТО, і машину віддав КАМАЗа, і інші. І сьогодні є у нас керівники агроформувань, голови місцевих рад, аж жодного немає, щоб не долучилися до благодійної акції, щоб допомогти нашим хлопцям на Сході, щоб допомагали. Зараз ми мусимо допомагати тим хлопцям, які повернулися з Сходу, бо тому що багато є і поранених, багато мають інвалідність. І я дякую особливо керівникам агроформувань і голови місцевих рад. Чому я наголошую на цих категоріях? Тому що коли звертаюся до підприємців, в магазини, які мають і торгують не мільйонні обороти, коли кажуть, каже, знаєте, можу дати 100 гривень. Що 100 гривень сьогодні для того, щоб поїхати на схід? І десь я хотів би всім подякувати, Анна Михайлівна це робить, хто допомагає через газету, через радіо, через інші засоби масової інформації на сайті, висвітлюється. Я би хотів сказати, що ті завдання, які будуть поставлені перед районною державною адміністрацією, при такій гарній команді, при всіх цих хлопців, які сьогодні нам допомагають, а я хотів би подякувати всім, і хлопцям, учасникам бойових дій, і волонтерам, і громадським організаціям, політичним силам, що в нас немає політиканства в районі, в нас немає мітингів, у нас немає, щоб сьогодні пікетували, робили. Ми сьогодні робимо справу, доказуємо людям, що ми гідно справляємося зі своїми обов'язками, і люди це бачать, і тому сьогодні ті політичні сили, громадські організації, всі стараються долучитися, щоб підказати, допомогти, і щоб ми разом вирішували ті питання. Я дякую силовому блоку і СБУ, і поліції, і прокуратурі, які разом з нами підказують. Нам не треба боятися, ми робимо спільну справу. І не кожен знає юридичних вимог і так далі. Але коли ми бачимо, що колеги приходять на сесії районної ради, звітують,
на колегії районної адміністрації, на інших нарадах і підказують нам, як правильно зробити, щоб ми не помилилися і щоб хтось не був притягнутий до відповідальності, то я скажу вам відверто, що приємно те, що за 2017 рік, початок 2018 року, жодної кримінальної справи не було відкрито по жодному керівнику у нашому районі. Тому я вдячний за співпрацю, за розуміння, і я думаю, що ми далі будемо працювати в цьому руслі. Я хотів би коротко сказати, що те, що ми сьогодні є співпраця між районною радою і адміністрацією, між органами місцевого самоврядування, між всіма структурами, це є результат. Сьогодні створені дві ОТГ на території нашого Кіцманського району. Я хотів би Сергію Борисовичу подякувати за те розуміння, що сьогодні не час переділювати все, власність і так далі. У нас, на превеликий жаль, ми знаходимося і знаходиться на території Кіцманського району тільки повноваження передані по первинній медицині Мамаївську ОТГ, всі останні повноваження вони забрали. Ми будемо тільки бажати їм процвітання, тому що ми будемо щасливі, коли у них будуть найкращі результати в державі, і тоді це буде опять же відзначати все на території Кіцманського району, тому що ми проживаємо тут всі, і ніхто звідси не йде. І тому я думаю, що всі далі по децентралізації голови місцевих рад, ви собі самі самостійно повинні вирішувати з громадами, тому що це є добровільно. Ми не будемо вас примусово заставляти об'єднуватися. Хто побажає дооб'єднатися до тих громад, які вже створені, дооб'єднається. Хто побажає створити нові об'єднані громади, створить. І ми лише тільки будемо цьому сприяти, допомагати, щоб кожна громада, кожен населений пункт розвивався. І чим краще, тим буде і краще для влади, і для нашого народу. Влада від Бога, ви всі призначені для того, щоб надавати, робити добро людям і допомагати тим, які звертаються до нас. Дякую за увагу. Якщо є до мене запитання, будь ласка. Можна, Юрій? Будь ласка. Я просто хотів уточнити по звіту. Тут на сторінці 74 пишуть, що значну увагу у відділі приділяється підготовці до продажу ділянок сільськогосподарського призначення земельних торгах. З них продано 8. Звіт адміністрації, що в адміністрації є земельний відділ, який вже продає землю, на яку мораторій Верховна Рада наклала. Земельний кадастр вирішує і подаються документи, але в цьому сприяє і допомагає органи місцевого самоврядування, в цьому сприяє інші. Я хочу уточнити. Є Наталія Петрівна. Продається право оренди на земельних торгах. У вас написано тут, що продаються земельні ділянки. Ну, якщо лиш ви допомогли нам у цьому і знайшли помилку, то я дякую вам. Бо то ви знаєте, якось так з боку почитають, сказав, що вже землю продають в адміністрації. Ну, я думаю, що технічну помилку. Я скажу відверто, що ви знаєте, я вже не хотів раз сказав цей вам Семенович, що десь помилка допущена. У нас, я не говорив, проведені в тому році три комплексні перевірки. Одна комплексна перевірка з Генерального штабу, де ми в області були відзначені район із найкращих, де треба брати приклад. І комплексна перевірка була в обласної державної адміністрації, де приїжджали 48 чоловік, цілий день вони працювали, і вони кінцевий результат було приємно на обласні підведення підсумків, поставили питання, що можуть їхати в Кіцманський район, набиратися досвіду, вивчати передовий досвід. Я скажу відверто, що я сьогодні жодної бумаги не перевіряю, бо тому що у нас Надія Йосипівна, керівник апарату, на такому рівні працює належному з усіма структурними підрозділами. І, до речі, ви знаєте, що прийшла реорганізація в адміністрації. Сьогодні я і Галина Георгіївна не є державні службовці. Сьогодні керівник районної адміністрації апарату відповідає за призначення, звільнення, надання відпусків і так далі, і координує роботу з головою адміністрації. У нас це вже, по суті, втілюється в життя реорганізація, і сьогодні на належному рівні ці служби працюють, і я хотів би тільки їм подякувати, тому що жодного зауваження не було. То, що є десь допущена помилка механічна, я думаю, що це буде виправлено. Є ще запитання? Немає. Немає.